6 грудня за багаторічною традицією Слов'янській міській станції юних техніків відбулися змагання зі стрільби, присвячені Дню Збройних сил України. Вже 9-й рік поспіль організатором виступає станція юних техніків і товариство сприяння обороні України. Я являюсь руководителем стрілкового кружка, і мені в голову прийшла така ідея. Ми проводили в началі внутрістанційні, потім ближайших школ, і в ітогі потім вийшли вже. Хочеться, звісно, і обласні, але все упирається в фінанси. Звісно, хотілося б, щоб і оружие нам прикупили поновее, тому що йому по 30, по 35 лет. Ну, як-то викручуємося, як і всі. Цього року у змаганнях беруть участь учні 11 слов'янських загальноосвітніх шкіл та ліцею. Перед початком змагань всі учасники пройшли інструктаж і жеребкування. Ребята активно выступают, с очень хорошим настроением, результаты всегда неплохие. Единственный недостаток, что во многих школах нету даже воздушек. Простая воздушка и то отсутствует, вот это плохо. Чтобы тренировать наших ребят, готовить к армии, вот. Физическая подготовка тоже желает быть иногда лучше. В кожній команді по 3 учасника. Тут були присутні хлопці, які вже довгий час займаються стрільбою. Були і ті, хто вважає себе новачком в цій справі. Я збираюсь поступати в МВД, і тому стрільба мені теж допоможе там в дальнейшем. Ну от тому я займаюся, стараюся улучшити свої результати. Товариство сприяння обороні України та депутат Слов'янської міської ради попіклувалися про призи для учасників змагань. За перше місце учасники, призери змагань отримують 30 гривень, за друге місце 25 і за третє 20. Матеріальні призи: за перше місце буде спортивна сумка, за друге місце радіо і за третє місце калькулятор. Місця серед учасників розподілились наступним чином. В особистому заліку перше місце завоював Костянтин Кислов, загальноосвітня школа номер 1, друге – Євген Фещенка, школа номер 5, третє місце посів Дмитро Палинько, школа номер 5. У командному заліку перемогла команда Слов'янської загальноосвітньої школи номер 4 і отримала перехідний кубок та солодкий приз.